Вітаю усіх. 17 червня на календарі. У студії працює Олександра Балух. У суботньому випуску «Часу» наші журналісти підготували для вас такі матеріали. Сміттєва проблема. Шляхи вирішення. Професійне свято. День медичного працівника. Мовний табір. Гоукемп. Мистецький пленер. Фортеця Пензлем. Унікальна ферма. Ліки із рогів. Із початку поточного року у зоні проведення АТО на Донбасі унаслідок обстрілів загинуло 47 осіб. Про це заявили у місії ОБСЄ. Водночас 222 особи зазнали поранень. За даними місії, у більшості випадків місцеве населення зазнає травм чи гине унаслідок обстрілів, які здійснюються саме по населених пунктах. Через загострення на Донбасі без води можуть залишитися 750 тисяч дітей. Про це йдеться у заяві фонду ЮНІСЕФ. Нещодавна ескалація збройного конфлікту призвела до руйнувань критично важливих об'єктів водопостачання. Доступ до води для близько 3 мільйонів людей на сході України залежить від об'єктів водопостачання, які зараз перебувають на лінії вогню. Біля 400 тисяч осіб, у тому числі 104 тисячі дітей, залишились без води протягом 4 днів на цьому тижні, оскільки обстрілами було зруйновано 2 водоочисні станції на південно-донбаському водогоні. Раніше ж у Донецьку були пошкоджені лінії електропередач, які забезпечували енергопостачання до міської водоочисної станції, що може призвести до того, що доступ до питної води втратять більше ніж 1 мільйон людей. Санкційна політика США – це один із найдієвіших заходів у протидії російській агресії на сході України. Таку заяву зробив український прем'єр-міністр Володимир Гройсман під час зустрічі з колишнім державним секретарем США, головою Ради директорів Національного демократичного інституту США Мадлен Олбрайт. Зокрема, він подякував американському політику за консолідацію міжнародної підтримки України, у тому числі щодо цільової підтримки в реалізації реформ. Крім того, очільник Кабміну закликав американських партнерів продовжити тісну взаємодію зі зміцненням боєздатності Збройних сил України та розглянути можливість надання Україні сучасної оборонної зброї. Співробітники СБУ затримали жителя Павлограда Дніпропетровської області, який адміністрував сепаратистські спільноти у російській соціальній мережі ВКонтакті. Про це повідомляє прес-центр Служби безпеки України. Правоохоронці встановили, що у 2016 році на чоловіка вийшли представники російських спецслужб, які запропонували йому адмініструвати і наповнювати антиукраїнське співтовариство в інтернеті. За вказівкою кураторів, адміністратор розміщував статті, фотографії та відео матеріали із закликами до насильницької зміни чи повалення конституційного ладу. У матеріалах, зокрема, стверджувалося, що Україна є частиною Росії, а українська армія не дієздатна. До слова, офіс російського ресурсу ВКонтакті в Києві закрили. Цю інформацію підтвердив прес-секретар офісу в Україні Влад Ліготкін. Цитую, юридична особа в Україні під санкціями, тому офіс закрито. Нагадаю, 15 травня президент України Петро Порошенко підписав указ про нові санкції Ради національної безпеки і оборони України від 28 квітня 2017 року, які передбачають, зокрема, блокування доступу до соцмереж ВКонтакті та Однокласники. Пізніше в СБУ повідомили, що в Однокласниках та ВКонтакті виявлено близько 800 антиукраїнських груп. На Тячівщині є перспективи вирішити сміттєву проблему раз і назавжди. Ще рік тому іноземні інвестори погодились вкласти кошти в будівництво сміттєпереробного заводу. Однак наразі процес призупинили. Головна причина цього – низка неузгоджених питань, які потрібно вирішувати на рівні держави. Тему продовжить Світлана Комлєва. Що робити з відходами – мабуть, головне питання, яке стоїть перед кожним населеним пунктом та районом області. Сміттєзвалищ вкрай не так багато, як хотілося б, адже відповідну ділянку під полігон знайти нелегко. Та й сміття має тенденцію накопичуватись. На Тячівщині найбільше сміттєзвалище розташоване в 2 кілометрах від самого Тячева. Зараз на цей полігон звозять відходи фактично з усього району. Якщо вдасться вирішити усі питання, поруч планують побудувати потужний сміттєпереробний завод за кошти іноземних інвесторів. Пропозиція звести тут сміттєпереробний комплекс надійшла від фінського підприємства рік тому. Однак наразі процес призупинили. А все через низку неузгоджених питань, каже голова Тячівської об'єднаної територіальної громади. Основна проблема, ви знаєте, що сміття, якщо переробляється, його частина
мала би бути перетворена в електроенергію, а на сьогоднішній день не існує законодавства, на великий жаль, на території України, яка би визнала цю електроенергію як таку, яка підпадає під зелений тариф. Я розумію і інвестора, вони би хотіли бачити майбутнє роботи цього заводу, як і ми, як і вся громада хоче бачити майбутнє, щоб було, що ми побудували, нам звезли сміття з усього району чи з двох, а на виході підприємство не буде рентабельним. Розв'язати усі проблемні питання, які дозволять продовжити співпрацю, зараз головне завдання для району. Адже ситуація зі сміттям сама собою не вирішиться. А завдяки потужному підприємству Тячівщина змогла б перетворювати власні відходи на енергію. Я думаю, що комплексним вирішенням цього питання було б, якби створена якась комісія, яка б всі ці неузгодженості, які є як у постановах Кабінету міністрів, так у деяких законодавчих актах, ця комісія за її ініціативою, відповідні органи, Верховна Рада, Кабінет міністрів, прибрав би ці неузгодженості для того, щоб інвестор був упевнений в тому, що то, що він побудує, буде рентабельний. В першій половині липня повинні продовжити перемовини з інвесторами. Сторони будуть спільно шукати шляхи вирішення проблем. Однак без змін на законодавчому рівні запустити комплекс навряд чи вдасться. «Закарпатгазбуд» повернув до бюджету 118 мільйонів гривень невикористаних субсидій. Заборгованість держави з покриття пільг і субсидій перед газопостачальною компанією на початок червня становить майже 759 мільйонів. Розрахунок невикористаних сум проводиться за використання природного газу для індивідуального опалення у випадку, якщо на особовому рахунку отримувача субсидії станом на 1 травня нового неопалювального сезону обліковується переплата за послугу. Таким чином, 40 тисяч споживачів газу Закарпатської області, які економили, можуть звернутися до управління соцзахисту за місцем проживання для написання заяви та отримання роз'яснення щодо порядку монетизації частини невикористаної субсидії. На Хущині мотоцикл злетів у кювет. Один з учасників ДТП загинув на місці. Іншого госпіталізували до місцевої лікарні. Правоохоронці з'ясували, що близько 5-ї години ранку на автодорозі зі сполученням село Горінчево – село Липча місцеві жителі, рухаючись на мотоциклі, не впоралися із керуванням. У результаті аварії 23-річний хлопець помер на місці ДТП, а його 25-річний товариш із множинними травмами опинився на лікарняному ліжку. Поліція також з'ясувала, що останній перебував у стані алкогольного сп'яніння. Слідство у справі за статтею з 286-ю «Порушення правил безпеки дорожнього руху» триває, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Збір забороненого врожаю. Лише за добу на Закарпатті вилучили тисячі стебел снодійного маку та марихуани. Рослини незаконно вирощували на Ужгородщині, Перечинщині та Свалявщині. Про це інформує відділ комунікації поліції Закарпатської області. Окрім того, правоохоронці вилучили саморобну люльку, пристрій для сушіння стебел та 6-літрову ємність із насінням невідомого походження всередині. Як повідомляється, посів або вирощування опійного маку чи коноплі караються законом. Тільки учора ми повідомляли про небезпечну знахідку на кордоні. У машині італійця виявили кілька одиниць боєприпасів часів Другої світової війни. І от знову повідомлення про зброю. На даху гаража знову ж таки в Ужгороді знайшли патрони та рушницю. Остання була у розібраному стані. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Вилучені предмети направили на експертизу, а тим часом обставини справи вас з'ясовують, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. У неділю, 18 червня, в Україні відзначатимуть професійне свято працівників галузі охорони здоров'я. Напередодні, в останній робочий день тижня, закарпатські медики зібрались в атріумі облдержадміністрації, де отримали нагороди від очільників краю. Та насолодились святковим концертом. На святі побували і наші журналісти, тож подробиці уже за мить. Щороку в третю неділю червня Україна відзначає професійне свято працівників галузі охорони здоров'я. Вже за традицією напередодні свята медики краю отримують привітання і від обласної влади. Побажати, як ви всі бажаєте своїм пацієнтам, в першу чергу, здоров'я, професійної майстерності, підвищення зарплат,
що ми постійно чекаємо, щоб на разі держава повернулася лицем до медицини. Зрештою, урочистості відбулись не тільки вітальними словами, а й нагородами від Закарпатської облдержадміністрації та обласної ради, почесними грамотами та подяками, яких удостоїлись десятки медиків з усіх районів області. Свого власника знайшла й найвища нагорода за заслуги перед Закарпаттям. Відповідно до розпорядження Геннадія Москаля, золотим ведмедиком нагороджується почесна мама Закарпатської обласної державної адміністрації і всієї закарпатської медицини Тетяна Міцьо. Вручили й сертифікати на нові карети швидкої допомоги. Завдяки коштам Світового банку, Закарпаття отримало перші 9 автомобілів з повним медичним обладнанням. Враховуючи їх технічний і повнопровідний стан, вони будуть спрямовані до гірських районів, де зможуть краще проявити себе на бездоріжжі. Була продумана така ідея і втілена вона в життя, що закупити автомобілі повноприводні. С-класу і Б-класу. Це автомобілі, районні мобілі, які оснащені дихальним обладнанням, дефібриляторами, моніторами і повністю всім забезпеченням, медикаментами, всім, які потрібні для реанімації кардіологічних хворих і для надання екстреної медичної допомоги хворим з гострим коронарним синдромом та гострим інфарктом міокарда. Після привітань та вручень нагород для присутніх медиків відбувся святковий концерт. Відсвяткували День медичного працівника і на Тячівщині. Від народного депутата Василя Петьовки вітання та подарунки отримали понад 2,5 тисячі медиків району. Більше далі. На подвір'ї Тячівської районної лікарні номер 1 зібралося чимало людей у білих халатах. Медики приймають вітання з нагоди професійного свята від народного депутата Василя Петьовки. Помічники народного депутата прийшли не з порожніми руками. Усі медпрацівники лікарні, а їх понад 600, отримали солодкі подарунки. Пацієнти та медпрацівники переконані, професія лікаря надважлива. Медики – це професія, яка несе за собою збереження життя, допомогу, милосердя для пацієнтів, які поступають у лікувальний заклад. Вони стоять на сторожі охорони здоров'я людей, а інколи й життя цілодобово, незалежно. Мороз, завірюха, дощ, сніг, вони біжать надати допомогу. Ідеальна професія, ну, завжди треба бути на посту. Важке було. Тепер люди хворіють багато, допомагають людям. Наразі медицина та й усе суспільство переживає не найкращі часи. Щоб той медичний працівник мав в руки, що взяти, починаючи від медичного обладнання і хоча б для невідкладних станів, щоб було для хворого медичні препарати, щоб було теплі стіни, уют. І щоб про це дбала наша Верховна Рада, наш уряд, наше Міністерство охорони здоров'я. І, звісно, заробітні плати, вони нижчі всіх рівнів. Недостатньо фінансування. Ми бачимо по закладам, як по медикаментах, по медичному обладнанні, по матеріально-технічній базі, по тих некомфортних, так скажемо, не палатах. Тож із вдячністю слова подяки та побажання з нагоди професійного свята адресують усім медичним працівникам. Щоб лікували добре, бо ся трудили з народом, допомагають людям та дай Бог їм щастя, здоров'я. Реалізовувалися в своїй справі, щоб йшли далі і допомагали людям, які нуждаються в вашій підтримці, допомозі. За ту працю, за ту любов, за ту ласку, яку вони віддають своїм пацієнтам, нехай для них повертається Туреці. Щоб у їхньому житті все складалося так, як вони того бажають. Тому що вони дійсно заслуговують на ці теплі слова. Варто додати, жоден медпрацівник Тячівщини, а їх понад 2,5 тисячі, не залишився без уваги. Помічники народного депутата відвідали усі заклади району, аби вручити смаколики та передати вітання до Дня медичного працівника від Василя Петьовки. Отримали вітання і усі медичні працівники Рахівського району. Про те, як вітали медиків Рахівщини, Алла Легеза далі.
Щоб бути медиком, людина повинна бути розумною, сміливою і впевненою у собі. Але найголовніше – любити свою роботу, каже лікар Рахівської районної лікарні Іван Ступчук. 24 години на добу, 7 днів на тиждень він зі своїми колегами готовий надавати невідкладну допомогу тим, хто її потребує, та повертати пацієнтам здоров'я. Це взагалі не просто професія, а це найперше покликання. Тому що якщо ти не маєш покликання, в медицину нема чого йти. Тому що тут ти мусить завжди бути готовий. 24 години на добу, день чи ніч, це не має значення, тому що можуть викликати в будь-який момент. Ти повинен готовий бути до будь-якої ситуації. А ще медик повинен бути не тільки спеціалістом у своїй галузі, але й психологом, аби підтримати пацієнта у важку хвилину. Пацієнти бувають різні. Ми, так як психологи, виконуємо роль і психологічну, допомагаємо психологічно. Звісно, держава недостойно оцінює роботу людей у білих халатах. Зарплати низькі, але найвища нагорода для медиків, за їх словами, це позитивні відгуки від пацієнтів, що мотивують. Для нас це саме найкраще, коли відгуки від пацієнтів, коли він завжди пролікований, здоровий, йде додому. І це для нас саме велика вдячність. Висловили свою вдячність та привітали з професійним святом медиків Рахівської лікарні жителі міста. Бажаю всього найкращого, успіхів у роботі, терпіння до хворих, тому що дуже багато люди приходять і не мають терпіння за те, що вони хворі. Здоров'я, терпіння. Любили пацієнтів, ставилися до них хорошо. Передав вітання колегам і головний лікар Рахівської районної лікарні Володимир Симулик. Від щирого серця я хочу привітати весь колектив, медичний колектив Рахівського району з нашим професійним святом. Побажати всім, в першу чергу, здоров'я, сімейної благодаті, всіх благ Божої ласки і ангелів-охоронця. Завжди, щоб нас супроводжували і на роботі, там, де ми проводимо більшу частину нашого життя. Подякували медикам за їх нелегку працю та передали вітання і від імені народного депутата Василя Петьовки помічник-консультант нардепа Михайло Штепко та рахівський міський голова Віктор Медвідь. Сьогодні всі медичні працівники отримують вітання від народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Отримують традиційне щорічне вітання, якого чекають, якому радуються. Ми сьогодні привітали всіх медичних працівників. Вітали від імені народного депутата Василя Батьовки напередодні Дня медика, що відзначають у кожну третю неділю червня не тільки районну лікарню, а й всі інші медичні установи Рахівського району. Мовний літній табір «Go Camp» працює в Мукачеві на базі загальноосвітньої школи номер 7. Майже усі шкільні ланки відпочивають у ньому, дітям там подобається. Окрім цікавого дозвілля, вони мають можливість і вдосконалювати свої знання з англійської мови. Навчають їх волонтери, які приїхали з-за кордону. Спілкувався з усіма Євгеній Пасічник, він і продовжить. В Мукачеві на базі ЗОШ номер 7 працює прошкільний табір «Go Camp». Навчання та заняття в якому ведеться англійською мовою. Аби українські школярі володіли нею краще та отримали якомога більше знань, які знадобляться їм у дорослому житті. Методика навчання така, що кожен тиждень має свою тему і вже кожен день має підтему того тижня. Наприклад, цього тижня в нас тема «Спорт». І вже конкретно, наприклад, там сьогодні теж про, можливо, якісь американські спортивні ігри спорту. Під час занять діти разом з волонтером виконують інтерактивні завдання. Go Camp – це пришкільні табори нового формату, де за допомогою спеціально розробленої програми іноземні волонтери вчать українських школярів критичному мисленню, як будувати кар'єру та бути лідером і свідомим громадянином. Так, мені дуже подобається працювати з ними, вони дуже такі милі, гарні, дуже чемні, порівняно з англійськими дітьми взагалі. Так, мені дуже подобається з ними працювати і я думаю, що їм, я сподіваюся, що їм теж подобається. Тут діти перебувають у багатокультурному середовищі. Навчаються працювати в команді та вчаться бути толерантними до інших. Дітям ідея та реалізація цього проекту дуже подобається. Мені дуже в таборі подобається. Ми тут бігаємо, гуляємо, малюємо, співаємо. Ми тут їмо, займаємося зарядкою вранці, обідаємо, граємося.
розмальовуємо. У таборі я перший рік, мені все подобається, ми багато що робимо, учимося, співаємо, вірші вчимо, підтягуємо язик, який ми учимо. Якщо ми підемо в другу країну, щоб ми могли розуміти другі, що розмовляють. Дітям весело та цікаво. Кажуть, наступного року, якщо буде працювати табір, обов'язково приєднаються. Благодійний мистецький захід наразі проходить у Хусті. На художній пленар «Фортеця пензлем» з'їхалося майже за 20 художників із різних куточків України і не тільки. Пишуть полотна вони просто неба, а виручені від продажу робіт кошти скерують на збереження історичної пам'ятки. Моя колега відвідала мистецький івент і вже готова ділитися враженнями. Уперше у Хусті відбувається мистецький захід під назвою «Фортеця пензлем». Назва доволі символічна, адже якоюсь мірою саме завдяки пензлю та рукам художника вдається зберегти залишене нам у спадок – Хуський замок, а точніше його руїни, що є історичною пам'яткою міста над Тисою. Просто зараз не пече, зараз може бути на замок. На пленар «Фортеця пензлем» з'їхалося майже за 20 художників із різних куточків України і не тільки. Ідея організувати з'їзд, мета якого благодійна, виникла у громадської організації «Фойта». Її підтримали Народне творче об'єднання «Митець Верховини» та Хуська міська картинна галерея. Так і реалізували задумане, звісно, не без допомоги митців, які відгукнулися узяти участь. То є Харків, Кам'янець-Подільський, Тернопіль, Львів. Є у нас учасник із Росії, з Білгорода, найстаріший, до речі, 78 років. Всі приїхали задля одної мети, щоб на більш далекій відстані поширити інформацію про нашу пам'ятку, про фортецю, озвучити проблеми. Саме які пам'ятка тепер переживає. Пишуть полотна вони просто неба, а виручені від продажу робіт кошти керують на збереження історичної пам'ятки. Зокрема, гроші підуть на проєкт із консервації руїн Хуського замку або ж на розробку його документації. Тема нашого пленеру – то є Хуський замок. Його відродження і так далі. Приглашені на цей пленер 16 чоловік, які всі безумовно є професіонали свого діла. Стартував пленер 19 червня і закінчиться 18-го. Звичайно, на картинах зображено не лише замок та його велич, а й різні куточки Хуста. До прикладу, Марина Горват приїхала зі Львова, хоча уродженка Велятина Хуського району. Наразі працює над зображенням замкової гори. Так, замок і Хуст, саме будівлю, там школа мистецтв, в якій я навчалася. Якісь такі моменти, які мені сподобалися саме по кольору, по композиції, і це хотілося передати. Роботи всі будуть продані на благодійному аукціоні. У нас є заявки на те, що роботи будуть придбані виходцями з Хуста, які тепер і в Америці, і в Канаді, і в Ізраїлі, вони вже відгукнулися. Майстерною для художників слугують не лише вулиці міста, і одна із міських галерей. Тут для них організували і майстер-клас із вітражу. Уже більше 30 років неподалік Хуського села Іза існує унікальна ферма плямистих оленів. Уявіть собі, із рогів далекосхідних тварин виготовляють ліки. Анна Товт – більше про життя граціозних тварин на Закарпатті. Стадо далекосхідних плямистих оленів живе у Хуському районі неподалік села Ізи. Унікальна ферма плянистих оленів існує на Закарпатті вже близько 30 років. Зараз це стадо налічує більше 300 тварин. Батьківщина їх далекий схід, Приморський край, Маньчжурія, ту сторону. Вони, бачите, тут прижилися вже нормально, розпожуються. Тепер вже в кінці черги десь по одна штука буде, а у липні вже піде масово окувати у нас тут. У володінні цих граціозних тварин 57 гектарів землі, поля, ліси, а також водойма. Бачите, є 5 гектарів галявин, кущів, лісу, чагарників, і є 4,5 гектари водойміш. Тому що коли велика жара, вони заходять в воду, купаються навіть, плавають, коли велика спека, бо достають їх мухи, комари. І так не всі пішли.
В рогах далекосхідних оленів міститься лікувальна речовина – пантокрин, з якої виготовляють ліки. У червні молоді роги плямистих оленів вже мають 2-3 відростки. За день вони виростають до 4 сантиметрів. Це промислова ферма, ми займаємося виробництвом рогів. Здаємо їх в фармацевтичну фабрику Тернопіль. Ці роги спілюємо тепер в кінці липня, десь або початку серпня, може будемо їх піляти. Є періоди, можна 3-4 дні не спіляти, прогавити, то закостяніє, то буде брак. Молоді роги далекосхідних оленів наповнені кровоносними судинами, тому в період росту рогів тварини дуже обережні. Десь їх бачите, ростуть роги, ці роги це такі ранимі. Якщо цей ріг він зламає, дай Боже, він за пару хвилин стече кров'ю. І спасти його не можна, тому що там такий великий тиск, ці роги дуже буйно ростуть. Він це розуміє. А ось осінь, в листопаді, в грудні, коли вони проходять бої, тоді вже буває на смерть б'ються. А тоді вони б'ються за самок, да, так? Так, тоді гарема собі роблять, тоді в них роги костяніють, вони ж робляться там кістка. Це страшна зброя в них. Тут немає спеціально облаштованих лівів чи чогось подібного, адже це дикі тварини, тому й зимують далекосхідні олені просто неба. Зимують де хотять, по території. У них зимня щирість, як кажуть, тварині не страшно їх холод, а голод. І ми ще їх підкормлюємо зерном, тому що, бачите, страва ще досить слаба. Тут земля така неродюча досить, і їх багато, бо посадять, треба підкормлювати ще їх. Приїздять подивитися на плямистих оленів люди з усіх куточків України і навіть із-за кордону. Найбільше захоплюються тваринами діти. Оленів малеча може навіть погодувати. Такі, така льошки, як у голов. Вони так м'якають, я і м'якаю. Я на оленій фермі, мене сюди привела мама. Мама, мені більше всього подобається олені. Я зараз в Яноші. Ага. Проїздом кожен раз заїжджаємо. Ой. А спускай, Міра. Да. Його всі вже сьогодні покормили. Старий, йому 22 роки. Скільки? На батьківщині плямистих оленів у Східній Азії ці тварини на межі вимирання. Вони занесені до Червоної книги. На щастя, олені завезені і до країн Європи, Нової Зеландії та США. У цих регіонах їхня чисельність постійно збільшується. Однак стадо плямистих оленів, яке живе на Закарпатті, найбільше в Україні. Ну, оленів є багато, але щоб такої маси великої олені, стада такого великого практично немає. Територія, де живуть тварини, огороджена від браконьєрів. Господарі радіють, що далекосхідні олені добре прижилися на Закарпатті. З кожним роком їхнє стадо збільшується. І в липні на оленячій фермі знову чекають поповнення. Таким було останнє повідомлення у суботньому випуску новин. А що на вас чекає? В інформаційній програмі «7 днів» 18 червня дізнаєтесь з анонсу. Стан корупції, шляхи вирішення проблеми, медична реформа, люди не готові. Гуцульське весілля, збереження традицій. На цьому у мене все. Прощаюся із вами. Дякую, що дивитесь. Бережіть себе та своїх рідних. Тільки приємних вам новин і гарних вихідних. Бувайте!